Добрий вечір. В ефірі столичні новини, у студії Лілія Гулей. І ось головні події суботи. Пожежа на Червоному хуторі на вулиці Бориспільській, горів гаражний кооператив. Чи є постраждалі? Більше, ніж на війні. Через ДТП за рік в Україні загинуло понад 3 тисячі людей. Як вплинути на свідомість водіїв за прикладом європейських країн? Візьми саджанець, зроби місто зеленішим. У столиці безкоштовно роздають деревця усім охочим. Садити можна де завгодно. Реабілітація рибкою в акваторії Дніпра. Ветерани війни змагалися у спортивній риболовлі. Морозний вітер бувалим бійцям не завада. Масштабна пожежа сталася надвечір на вулиці Бориспільській. Загорілося у гаражному кооперативі «Надія». Це відео оприлюднили на сторінці спільноти «Київ оперативний» близько 7-ї вечора. На місце події виїхала знімальна група СТН. І зараз спробуємо дізнатися більше подробиць. Оксана Цибуля з нами на зв'язку. Оксано, добрий вечір. Що відомо на тепер? Що саме горіло? Чи вдалося загасити? І чи є постраждалі? Вітаю, студія. Отже, зараз ми перебуваємо на вулиці Бориспільська, 53. Тут, власне, ще продовжують ліквідовувати наслідки пожежі. Виклик рятувальникам поступив саме десь о 18:30, близько 20:20. Пожежу локалізували, власне. Також наразі тут продовжують працювати рятувальники. Це близько 11 машин спеціальної техніки або 55 одиниць особового складу. Також є, ми бачили, кілька машин швидкої, але, як нам повідомили за попередньою інформацією, постраждалих поки що немає і нікого звідси не евакуйовували. Також хочу сказати, що нам повідомили також про те, що тут саме був ангар, який використовували під СТО, і, власне, нам вдалося поспілкуватися з власником самого СТО. Він нам розповів, що в нього тут згоріло дві автівки вартістю 10 тисяч доларів, а також запчастини для машин. Власне, він дуже хвилювався, постійно дивився, спостерігав за роботою рятувальників і навіть намагався пройти в приміщення в своє СТО. Він також нам сказав, що причиною загорання він вважає, що це був паровий котел. Власне, він це, на його думку, і стало причиною загорання. Щодо рятувальників, то вони повідомили, що гасіння пожежі ускладнювалося тим, що, власне, у цьому приміщенні було дуже багато паливно-мастильних матеріалів. І також говорили рятувальники про те, що тут зірвалося декілька газових балонів. І, власне, ситуація була надзвичайно критичною, оскільки тут це приміщення, ось яке було облаштоване під СТО, воно надзвичайно близько знаходилось біля дерев, біля, ну, буквально навіть це кілька кроків, і, власне, ця пожежа могла б перекинутися саме на ліс і продовжилась, могли б бути зовсім інші масштаби, але, на щастя, все-таки рятувальникам вдалося локалізувати пожежу. Самі рятувальники поки що причини загорання не називають офіційною. Говорять, що зараз над цим працює поліція. До речі, зараз приїхали поліцейські. Вони перебувають на місці події, намагаються з'ясувати, власне, що саме спричинило таку велику пожежу. Ну, наразі в мене вся інформація, студія. Дякуємо тобі за таку детальну інформацію. Оксана Цибуля з місця пожежі на вулиці Бориспільській загорілося на території гаражного кооперативу «Надія» в одному з ангарів. Продовжуємо. На окупованій території Донбасу поблизу блокпосту бойовиків підірвався мікроавтобус, який перевозив цивільних громадян, повідомляє прес-центр ООС. За 50 метрів від КП «Оленівка» мікроавтобус з'їхав на узбіччя і натрапив на протитанкову міну. Двоє людей загинули, троє дістали поранення.
І на передовій внаслідок обстрілу загинув один український воїн. Від опівночі на час до 6-ї вечора російські окупанти відкривали вогонь тричі. Мінометами 120-го та 82-го калібрів гатили поблизу Катеринівки з протитанкового ракетного комплексу в районі Чермалика. ЗСУ відповідали вогнем, втрати ворога уточнюються. Минулої доби, нагадаю, українські бійці знищили 8 окупантів, 2 поранили і підірвали 2 військові машини противника. 4 туристів з групи, що піднімалася на Піпіван Чорногірський, спустять з гори вже завтра. Рятувальники чекатимуть покращення погодних умов. Зараз у горах -22, сильний вітер та нульова видимість. Нагадаю, 2 мандрівників із сильними обмороженнями рятувальники спустили з гір ще в день. Їм надають допомогу у Верховинській центральній лікарні. І ще 2 туристів з групи загинули. Загалом на Піпіван піднімались 8 людей. Поліція Києва розшукує водія, який скоїв ДТП на вулиці Алма-Атинській і втік з місця пригоди з одним із пасажирів. Порушник вилетів з проїжджої частини на тротуар поблизу зупинки громадського транспорту та в'їхав у стовп, внаслідок чого одного з пасажирів довелося вирізати із салону рятувальникам. Вже у кареті швидкої чоловік помер. Травми різного ступеня дістала і літня жінка, яка стояла на зупинці. Запровадити тест на ідіота, щоб уникнути рецидивів скоєння ДТП. Таке пропонують експерти за прикладом європейських країн, бо ж статистика дорожніх аварій в Україні відверто вражає. Лише торік на дорогах загинуло понад 3000 людей, і це приблизні цифри. Правники, політики, експерти з питань інфраструктури і антикорупційники, доповідаючи про головні причини ДТП, міркували, як звести негативний показник до мінімуму. Арман Лазарян продовжить. Дорожньо-транспортні експерти звітують, з кожним роком ДТП все більше, а контролю менше. Причину такої статистики експерти вбачають у цілому переліку відомих факторів. Відсутствие своєрідного справедливого наказання виновних, завершивших ДТП, плоха інфраструктура і состояння общественного транспорта, злоупотребление служебным полномочием сотрудников правоохранительных органов, несовершенство законодательства в сфере безопасности дорожного движения, в том числе маленькие штрафы для нарушителей в сравнении с другими странами ЕС, бытовая коррупция как ежедневное явление, которое мы видим каждый день. Зокрема, відзначили й проблему фіксування ДТП. Так, жертвами дорожньо-транспортних пригод з офіційною статистикою вважають лише тих, хто загинув на місці аварії. Ті ж, хто помер у лікарні, підпадають під іншу категорію статистичних даних, кажуть експерти. Тому кількість загиблих у ДТП суттєво відрізняється від офіційних цифр. Якщо це 3000 ДТП, то це мінімум 3000 людей загинуло. Але я вважаю, що більше, тому що тільки по нашій компанії не поодинокі випадки, коли в одному ДТП гинуть 2-3 людей. Тому я цю цифру, ну як мінімум, би ще додав там 30-40% по кількості людей, які загинули в ДТП. Тобто це вже під 4 тисячі осіб. До прикладу, в Німеччині на мільйон громадян припадає лише 39 загиблих в аваріях на рік. У нас цей показник втричі вищий. Питання викликає система адміністративної відповідальності за ДТП. Якщо немає потерпілих, і ми говоримо про звичайну адмінку, через 3 місяці, якщо суд не наклав штраф, фактично людина не сплачує навіть штраф. Це може бути заподіяний збиток на 50, на 100, на 200 тисяч гривень, а він навіть 340 чи 425 гривень не заплатить. Експерти стверджують, особа, що була винуватцем ДТП в минулому році, вирогідніше за все потрапить у пригоду й цьогоріч. Такі дорожні рецидиви взагалі ніхто не контролює, тож пропонують запровадити і відповідальність за повторні ДТП. Фахівці наводять як приклад досвід тієї ж Німеччини, де за постійні аварійні ситуації громадянина зобов'язують до проходження так званого тесту на ідіота. Процедури з перевірки інтелектуальних здібностей та адекватності. Це саме страшне, що може случитися з водителем Германії, тому що це, во-первых, дуже дорого, во-вторых, його не так просто пройти. Тому що якщо чоловік 4 рази не зрозумів, за що його штрафують і продовжує нарушати, держава вважає, що цей чоловік може оказатися неадекватним. Втім, головною і очевидною проблемою дорожні аналітики вважають не прогалини в законах чи погано розбудовану інфраструктуру, а відсутність фактора сумління. Дрібні порушення, корупція під час отримання водійських прав, алкогольне чи наркотичне сп'яніння за кермом. Саме така водійська безвідповідальність – найбільша загроза під час поїздок. Арман Лазарян, Євген Степанов, телеканал «Київ». Президент розкритикував пропозицію Міністерства соціальної політики, яке хоче заборонити оформлювати працівників як ФОП. Виступаючи на Раді регіонального розвитку у Львові, Порошенко зазначив. Це робоча ініціатива самого міністерства. Уряд це рішення не приймав, президент його не бачив. В моїх планах активно взяти участь
в обговоренні цього для того, щоб IT-сектор, як наш пріоритет, відчував себе захищеним. Це є моє президентське слово. Під час виступу президент також зауважив, що минулого року Україна продала товарів до країн Євросоюзу більше, ніж за всю торговельну історію з ЄС, а в експорті Львівщини частка країн ЄС становить майже 80%. Маєте мрію посадити дерево? Вибирайте саджанець. У столиці безкоштовно роздаватимуть сіянці акації, сосни, дуба, липи, клена. І висадити їх можна де завгодно, хоч біля під'їзду чи у себе на дачі. Добру справу робить Центр альтернативного озеленення за адресою проспект Визволителів, 3. Задати запитання центру щодо наявності сіянців можна на їхній сторінці у Фейсбук. Репортаж Наталки Білогурової. В інтернеті є безліч відео з камер спостережень, на яких зняті моменти крадіжок зелених насаджень. Викопують все – і квіти, і кущі, і дерева. Переважна більшість злодіїв – літні люди, які таким чином збиралися прикрасити власну територію, чи то прибудинкову, чи садибну ділянку. І столичні зеленбудівці, і приватні фірми, і навіть заклади освіти страждають від рук варварів. В Росанівському ліцеї колись вирішили створити алею випускників. Ідея полягала в тому, аби кожен випускний клас висаджував дерево. Так 3 роки поспіль висаджували туї. Сьогодні залишилась лише одна. Інші викопали невідомі. Тож, коли торік у ліцеї дізналися про безкоштовні сіянці від альтернативного центру, одразу ж взялися озеленювати власну територію. Майже всі посаджені дитячими руками сіянці добре прижилися. Тут якраз от кабінет дітей класу того, який висаджував тут поруч, то вони так доглядали, бачили, що так пора поливати. На перерві після уроків спускалися, поливали. І так само батьки долучалися, які тут поруч живуть, тому що все-таки це наш загальний такий ліцейний став проект. І, звісно, технічний персонал, всі так потроху долучалися і дуже раді. Отримати безкоштовні садові матеріали може кожен охочий у будь-якій кількості. Де висаджувати дерева – теж вирішувати вам. Головне – завчасно повідомити Центр альтернативного озеленення про бажання отримати посівні матеріали, аби необхідну кількість сіянців викопали і привезли. Сторінку центру легко знайти у Фейсбуці. Цьогоріч буде багато сіянців сосни і листяних дерев. Домовляємося з деяким лісгоспом, щоб забезпечили садинним матеріалом гляди чи акації. Ось такі колючки цвітуть гарно. От. І, можливо, буде катальпа, от, липа, клен, дуб червоний. Ми посіяли горіх чорний, потім ми посіяли каштан посівний. В Парижі продають по 3 євро за 100 грам. І ми посіяли граб. Ну, це вже буде наш власний садинний матеріал, який ми теж плануємо безкоштовно поширювати в Києві. Але це, ну, в кращому випадку це буде 2020 рік осінь. Взагалі ідея безкоштовно роздавати посівні матеріали виникла у засновника центру Романа Любеки випадково, коли в минулому році побачив на сайті одного з лісгоспів повідомлення про продаж сіянців. Сіянців коштує дуже дешево. Це буквально, ну, десятки копійок, 30-40 копійок одна рослинка коштує. От, тому, ну, це зовсім не накладно. Я вирішив придбати кілька тисяч сіянців, придбав, привіз в Київ. Зрозумів, що я стільки сам не використаю, не розсажу ніде, не вистачить ні сил, ні часу, ні місця. От, тому в Фейсбуці кинув оголошення, що хто хоче приєднатися. І буквально за 2 дні кілька тисяч сіянців розібрали. Роздавати сіянці планують в кінці березня, та все залежатиме від погодних умов. Наталія Білогурова, Олександр Гончаренко, телеканал Київ. На підтримку полонених українських моряків у музеї «Київська фортеця Косий Капонір» відкрили благодійну виставку «Повернення додому». Експозицію організували представники військово-морських сил, уряду, волонтерські і ветеранські організації. На ній представлені 24 картини, стільки ж, як і полонених моряків. За приклад, узяли картину Беати Куркуль «Маленький кораблик повертається додому», намальовану у перші дні полону наших моряків. Художники відтворили копію, але кожен у своєму стилі, зі своїми емоціями. Ці картини організатори планують подарувати хлопцям, коли вони повернуться з полону. Ну, а окрім цих полотен, на експозиції представлено ще багато інших мистецьких творів, які можна придбати. Кошти надішлють на підтримку бранців Кремля. Всі роботи по-своєму гарні. Вони зроблені в різній техніці. Є олії зроблені, є пастелью, є акварелью. Але вони передають якийсь погляд художника. Беата Куркуль зробила першу свою роботу. І, собственно, всі робили свою версію, копію авторської її роботи. Значить, все
про одне те ж саме, але різними очима і різне враження. Ми залучаємо не тільки суспільство українське, але і залучаємо міжнародне суспільство. Плануємо виставки проведення в країнах-сусідах України найближчим часом, для того, щоб показати всьому світу агресивні дії Російської Федерації, відверті піратські дії Російської Федерації в Чорноморсько-Азовському регіоні. Суворий турнір у сувору погоду. У Києві провели змагання зі спортивної риболовлі серед учасників війни на Донбасі. Бувалих бійців вітер з морозом і крихка крига не злякали. Бачила Аліна Матвійчук. О, рибіще. От, багатство. Це устірка. Шикарна риба, правда? Не встигли вийти на кригу, вже є перші трофеї. Небагато, але, кажуть, риба велика в лимані водиться, то шанси витягнути навіть чималого судака чи сома є. Бачите, риба є. Владислав – артилерист. У 2014-15-му воював поблизу Донецька, Мар'їнки і Красногорівки. Каже, риболовля – це як своєрідна медитація після війни. Рибалка, звісно, бо на рибалці людина відпочиває душевно. Може, втомлююся більше, ніж так, але нервішки, звісно, розслабляє. Риболовлею захоплюються з дитинства. За порукою гарного улову ділиться не одразу. Та які тут секрети? Тут просто береш і ловиш. Ні, ну, звісно, бажано, щоб тонка оснастка така, щоб делікатна була, щоб відчувати, коли вона клює. Бачите, вроді сильно не клює. Це так. Котам, в принципі, на базі буде щось. Загалом на цьогорічному турнірі 30 учасників. У команді кожен працює у парі. Хоча рибалять у своє задоволення, правила турніру все ж таки є. Прежде всего, это техника безопасности, поведение на льду, потому что все-таки это вода, не дай бог, что есть. Но у нас тут работает тоже и полиция есть, и сотрудники, которые контролируют. И основные правила, то есть мы ловим только на мормышку и всяких остальных, там колебалок, блесен, все на свете. И тут, під час розмови, у нас ледь серце в п'яте не впало. Все на свете, то есть... Да, тут у нас немножко ледок потрескивается, да, морозик. Тріснуло прямісінько під нами. Постійний гул від розколу криги чутно за сотні метрів, що додає своєрідної атмосфери. Для мене це, звісно, це ще стрес додається, звісно. Тому краще дивитися на удочку і відвлекатися від тріска льда. Сподіваюся, що буде все добре, плавати сьогодні не збираюся. Цьогоріч Світлана – єдина жінка на турнірі. Риболовлею займається вже 9 років, але тільки літньою. Зимній, перший раз. Для мене це така авантюра, на яку я не знаю, як я вирішилась. Коли на рибалці я як медитирую, в якесь стані вхожу. Тобто ні о чому не думаю, крім як рибалки. Після тригодинної медитації з вудкою у руках, за традицією, обід з димком. У меню юшка, а після – нагородження переможців. Але трофеї та перші місця, кажуть, не головне. Завдяки цим змаганням швидше, напевно, загоюються їхні рани душевні, які були отримані на війні, спонукають до здорового способу життя, сприяють скоріше адаптації та повернення таких людей до соціуму. Аліна Матвійчук, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Вражаюча історія відданості правді посеред духовної деградації та сотень тисяч смертей. Українським військовим та курсантам показали фільм Роберти Гросман «Хто напише нашу історію?». Стрічка оповідає про життя Варшавського гетто. 60 членів підпільної групи Онег Шабат документували там усі злочини нацистів проти польських євреїв, аби світ довідався правду про найкривавіші злочини в історії людства. Такі фільми є надзвичайно цінними для українців і дають змогу уповнів осмислити трагедію. Адже у нас з євреями розправлялися швидко, свідчення тому – масові розстріли у Бабиному Яру. Перше питання, яке поставили курсанти, це чому ці люди не повстали, коли вони бачать, що відбувається. Я думаю, це один з найбільших уроків, що потрібно бути готовими на повстання, на протистояння. І навіть в критичній ситуації, і як ми бачимо ситуацію з нашою армією, лише готовність піти захищатися, не дивлячись ні на які обставини, вона зупинила агресію, ми бачимо, в 2014 році. Такі події суботи. Завтра о 21-й годині дивіться підсумкову програму СТН «Тижневик». Серед іншого пригадаємо такі події тижня, що минає.
Події, які не стерти з пам'яті ніколи і нікому. Ті, хто першими стали на захист України, тепер допомагають нашим воїнам з небес. Не вірте, коли кажуть, що Майдан стояв ні за що. Нікому і ніколи європейський і євроатлантичний вибір не давався такою дорогою ціною, як Україні. І в Європі це усвідомлюють, переконав голова Європейської ради, що приїхав вшанувати пам'ять загиблих до Києва. Субсидії живими грошима. Що треба знати українцям, які отримують державну допомогу для оплати комуналки? Паралельно з березня будуть працювати два варіанти надання субсидій у грошовій формі – у готівковому та безготівковому варіанті. Кому і як будуть нараховувати грошові виплати уже наступного місяця? Нова муніципальна картка. Що змінилося, крім вигляду? Всі функції, вони всі автоматичні на цій ж самій картці киянина, так як і на муніципальній картці киянина. Які функції додали до нового пластика і чи обов'язково обмінювати стару картку киянина на оновлену? Київ безпечний. У столиці почали облаштовувати сенсорні переходи, які розпізнають рух пішоходів і попереджають водіїв світлом. Чоловік підходить, вони включаються, і, відповідно, тим самим ми доносимо до водителя, що в даний момент хтось переходить. Скільки коштує облаштування одного сенсорного переходу і чи встановлюватимуть такі безпечні зебри у столиці ще? Отже, дивіться, СТН Тижневик завтра о 21-й годині. Ну, а просто зараз про спортивні новини. Євгенія Золотоверха. В ефірі «Спорт. Моє вітання». Ну що ж, футбол повернувся слідом за Єврокубками. В Україні розпочалися матчі української прем'єр-ліги. І повернувся Чорноморець до списку команд, що записують свій актив голи в УПЛ. Одесити не забивали з 2016-го. І ось сьогодні взяття воріт авторства Віталія Гошкодері дозволило змінити цю статистику. Був переможений Львів 0-1. В іншому матчі 19-го туру Маріуполь переміг Олімпік 2-1. І столичне дербі очікує нас у жіночому фіналі 4-х Кубка України з баскетболу. Сьогодні відбулися півфінальні матчі. «Динамо» перемогло «Чайку» 80-70. А в іншому протистоянні «Київбаскет» зустрічався із клубом «Львів». Киянки розпочали напрочуд вдало 9-0. А загалом перша чверть закінчилася з рахунком 20-13 на користь «Київбаскета». А ось у другій розрив рахунку почав стрімко зменшувати. Це лідер Львова Христина Філевич добре впоралася з реалізацією вільних китків. А ось «Київбаскет» знову програв підбір на власному кошику. Однак столичні бджілки впоралися з цим тиском, вирівняли гру і пішли в відрив, який завершився впевненою перемогою 97-70. Попереду фінал Кубку для «Київбаскета» третій поспіль. І в минулому році столична команда, впевнено пройшовши всю дистанцію, поступилася у фіналі «Інтерхіму». Тепер важливо скористатися досвідом і не пропуститися помилок. У нас є горький опит минулого року. У мене є не горький опит позапрошлого року, оскільки це третій фінал підряд. Я сподіваюся, що ігроки зроблять виводи. Тот, кто был в прошлом году, сделает выводы и будет держать максимальную концентрацию и стараться играть с первых минут. Мы боролись, чуть-чуть, в первой половине нам не хватало, проиграли мы подбор. Ну ничего, главная цель у нас выполнена и завтра у нас предстоит очень важкая игра. А ось у центральному матчі передостаннього туру чемпіонату України з хокею Донбас у Дружківці приймав Дніпро. Незважаючи на те, що матчі між цими командами набули статусу принципових, у цій зустрічі боротьби не вийшло. Підопічні Сергія Вітера активніше розпочали зустрічі. Вже у першому періоді двічі засмутили голкіпера гостей Кирила Петрова. До перерви Іван Золотухін зміг повернути інтригу у матч, але після першої перерви гості посипалися і пропустили ще 5 шайб поспіль. 7-1 на користь чинного чемпіона України. Відзначимо, що дубль у складі переможців оформив Віталій Лялька. Отож, тепер відомо, що Дніпро у плей-офф зіграє з київськими крижаними вовками, а Донбас у заключному турі розіграє з Кривбасом перше місце регулярного чемпіонату. Всі установки так не бывает, чтобы были выполнены полностью. Поэтому, в принципе, игрой доволен. Содержание неплохое. Были хорошие атаки.
где-то и передача шла, и прием, то есть завершение. Ну, самое главное, что было завершение, из-за этого выиграли. А він відновився після травми і готується до нових викликів. Мова йдеться про боксера-професіонала, нашого українця, чемпіона Європи Олега Малиновського. У оновленому рейтингу WBO Олег посідає першу позицію, а це значить, дуже скоро зможе здійснитися його мрія – бій за титул чемпіона світу. На 20 квітня у Києві у Малиновського заплановано наступний бій. Суперник поки невідомий, але якщо все пройде успішно, великі шанси після цього поборотися і за чемпіонський пояс, який зараз належить Оскару Вальдесу. Промоутери Малиновського вже розпочали перемовини з представниками мексиканського боксера. Когда ещё будучи подростком, я начинал и смотрел на те результаты наших вот братьев Кличко, где они находятся, вот. И, конечно же, что была, я думаю, у меня мечта, как у любого ребёнка, который занимался каким-либо видом спорта, достичь максимальной вершины и максимального результата. Вот. Ну, постепенно ставил перед собой цель, шаг за шагом, я стремился, достигал ее. Ну, а наразі це все. До зустрічі.